я зроблю їм сюрприз. Сьогодні у моєї мами з татом річниця, і я сьогодні їм вирішила зробити тапіокі. Пудинг з тапіокі з бананом. А в складнику у нас кокосовий цукор, кокосове масло, кокосове молоко, тапіокі. Ось таке виглядає, я його на ніч вимочила. Ось таке воно виглядає вимочене. І тапіокі таке. А виглядає воно просто сухе, ось таке. Так, спочатку я поставлю це варитись сюди на плиточку. Тепер беремо ці тапіокі. Тапіоку. І переливаємо сюди. Вибачте, це моя сестра. Поки воно вариться, то я поріжу банан і кину його на пательню. Спочатку лишимо розігріватись. Усе. Тепер беремо кусочок кокосового масла і кидаємо на пательню. Лишаємо це. Поки кокосове масло плавиться, я візьму, поріжу банан і кину його на пательню. Тапіока – це корінь маніоки. Воно без глютену і дуже корисне. Ой, мені треба помішати, щоб воно не зіпсувалося. А звідки ти будеш знати, коли воно буде готове? Я буду знати, коли воно стане прозорим. То ти в інтернеті почитала? Ні, звісно ж. А звідки ти знаєш? Там було написано на коробочці. Банани вийдуть карамелізованими, якщо ми до них додамо ще цукру. Мені тут забурчало, тому я зменшила на 4. І треба постійно помішувати, щоб воно вийшло гарним. От бачите, вже починає прозорішати. Хто хоче таке попробувати? Я вас кличу! Кличу! Сьогодні на обід. Ой, який тут гаряченький. Друзі, я вже перемішала. Я думаю, щоб воно було ще солодше і ще більше карамелізоване, я додам кокосовий цукор. Ось таку величезну ложку. Так. Ой, сюди треба вже кокосового молока. Скільки? От стільки. Чи більше? От стільки. Подивіться. Яка класна. А тут я перемішаю. Непроста робота, жінки, так? Треба двома руками одночасно працювати. Так. Подобається тобі таке? Мені подобається. Так, хай воно. Дивіться, я поки що полишаю це. Клас. І, до речі, мені ніхто не допомагав. Навіть сестричка. Я сама це все робила. Сестричка знімає. Так. Ось вона. Але нам треба буде ще їхати. До речі, я сьогодні побачила равликів у себе вдома. Подарунок. Я ходила там по хаті, ходила. Спочатку подумала, ай, листя, фу, наше вночі листя. А потім вже... треба подивитись, що там. Равлики! Мама сказала, поки я не зроблю уроки. Я відмінила равликів. Равликів тобі привезуть, коли ти зробиш уроки. А я не хотіла робити уроки. Я так ходила. Все таке, треба подивитись, що тут за листя. Равлики, піду мамі покажу. Карамелізовані, вам не здається, що ви зараз згорите? Треба чуть-чуть зменшити. Я вперше в житті готую на пательні. Переважно готувала не на пательні, у блендері тільки готувала. Блендері. Щойно здерла стінку з молодая і кидаю його в блендер.
додамо цукру, помішаємо. І вийде чуть-чуть коричневеньке таке. Як ніби фарба. Цей цукор дуже класний. Він має смак карамелі. Кокосовий цукор має низький глікемічний індекс, тому його можна їсти більше, ніж простий цукор. Знаєте, що вам в камері здається, що це не коричневе, а біле, а насправді це колір просто коричневий. Отакий коричневий колір. Так, бо цукор такий класний, теж коричневий, має смак карамелі, так? Вам, так, цукор, вам цукор так само здається коричневим, до речі, але коричневе і це. Цей цукор зробить смачну будь-яку каву і будь-який напій, бо він додає цей карамельний смак всюди, і це божественно. Навіть Орзо Бімбо. Це кава теж. Все, будемо накладати. Ну, тепер накладаємо бананчики. Друзі, до речі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте на дзвіночок внизу, ось тут дзвіночок, і кнопочку YouTube, і там буде написатись, ви підписались. Цікаво, чому їм батькам це сподобається? Я знаю, сподобається, вони ж мене люблять. І люблять, як я готую їм. І сьогодні я вам зроблю пудинг з тапіокі з карамелізованим бананом. І сьогодні я вирішила приготувати тапіокі з карамелізованим бананом. Ти що камера має? Карамелізований. І я сьогодні буду робити своїм батькам пудинг з тапіокі і каралізованим бананом. Ну, це складно вам. Паралізованим. Тато! Ти все зіпсував! Паралізованим бананом це круто. Карамелізованим. Карамелізованим. Усе. Деморалізованим. Ну, тато, все зіпсував! Деморалізований банан! Тату, не псуй! Все, мовчу.